Яскравий та сучасний. У Франківську невдовзі з'явиться ще один новий навчальний заклад для дошкільнят у мікрорайоні Липки, що на вулиці Мазепи. Його зведення у співпраці з забудівником розпочали торік і вже завершили на 80%. Наразі тут проводять монтажні та упорядкувальні роботи, а також встановлюють котельню. Садочок розрахований на 110 дітей, 30 вихователів має працювати з ними. Біля садочку буде облагороджена територія, на якій діти зможуть собі проводити вільний час, гратися і розвиватися. На даний час ми активно ведемо роботу по облаштуванню котельні, яку закупили. Десь, я думаю, до місяця часу воно вже все буде працювати. Робляться електромонтажні роботи, ну і вже внутрішні упорядкувальні роботи будуть проводитися. У мерії радіють, це уже другий дитячий садок, який вдалося збудувати в місті в рахунок пайової участі. Мовляв, Франківськ стрімко розвивається, з'являються нові мікрорайони, а разом з тим росте і потреба у таких закладах. І уже у вересні, сподівається міський голова, новий ДНЗ зможе прийняти тутешніх дошкільнят. Сьогодні здійснюється такий хороший проект, це будівництво дитячого садочка в рахунок пайової участі до міської ради. Я думаю, що цей проект дуже хороший, гарний, в цьому мікрорайоні буде новий сучасний дитячий садочок. Надіємося, що цього року ще створимо саму організацію комунального садочка, наступного року цей садочок запрацює. До слова, це буде уже восьмий дитсадок, який вдалося відкрити в Івано-Франківську за останні 5 років. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.